Віконця життя – нововведення у миколаївських закладах охорони здоров'я. Для чого вони призначені та як саме працюють, дізнавались наші журналісти. Віконце життя призначене для того, щоб анонімно залишити в ньому немовля, у випадку, якщо мати не може чи не хоче виховувати дитину. В випадку, якщо мама, роженниця, в якійсь мірі не може справитися з дитином, з уходом, з забезпеченням його, і вона не хоче, скажімо так, лицом к лицу столкнуться со службами и отдавать ребенка, она может анонимно ребенка оставить в нашем лечебном учреждении и, грубо говоря, ей за это ничего не будет. На жаль, в новинах часто звучить інформація про те, що немовлят залишають на вулиці, сміттєзвалищах, де інде. Віконця життя абсолютно анонімні. Достатньо просто принести дитинку та покласти в бокс. Далі працюватимуть лікарі. Як це відбувається, на прикладі макету нам продемонстрували в дитячій лікарні. Мы открываем окошко, вот, это бокс, вот, бокс, он идет с датчиками, вот, мы его ложим сюда, вот, закрываем окошко. От і мама собі може свободно уходити. У приймальному відділенні спрацьовує сигнал, на який реагує чергова медсестра та забирає дитину. Після того, як немовля забирають медпрацівники, його обстежують. Далі долею дитини опікуватимуться соціальні служби. Він буде обслідуватися, вот, і далі вже соцслужби будуть рішати, скажімо так, майбутнє дитини. Вот. Скоріше всього, він буде йти в дім дитини, вот, ну і буде там вже рости і шукати своїх нових батьків. Віконця життя працюють цілодобово в усіх пологових будинках Миколаєва та міській дитячій лікарні номер 2. Оснащені ними і медичні установи у Веселинівському, Врадіївському, Вознесенському, Кривоозерському та Вітовському районах. Якщо дитина вже прийшла в цей світ, вона повинна жити. Ви вирішили, що вона вам не потрібна? Не варто залишати її будь-де. Скориставшись віконцем життя, ви дасте немовляті шанс на майбутнє. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.